Доброго дня! Тема лекції – нормальні алгоритми Маркова. Навчальний курс – дискретні структури і алгоритми, змістовий модуль – абстрактні моделі алгоритмів. Нормальні алгоритми Маркова – це останнє досягнення в теорії алгоритмів, що не пов'язане з арифметикою. Нормальний алгоритм є ще однією формалізацією інтуїтивного розуміння алгоритму. На відмінність від машин Тюрінга посту, це не абстрактний пристрій. На відміну від рекурсивних функцій, це не функція, а деякий набір впорядкованих елементарних операцій над словами. Наприкінці 40-х років ХХ століття Андрій Андрійович Марков-молодший ввів поняття нормального алгоритму і вперше систематично та строго побудував загальну теорію алгоритмів. Отже, нормальні алгоритми Маркова, скорочено НАМ, представляються схемою, яка складається з сукупності підстановок, розташованих в певному порядку. Ведемо позначення. Нехай А – це є довільний скінчений алфавіт. Та альфа, бета, гамма – деякі слова в заданому алфавіті А. Тоді марківською підстановкою, скороченою МП, називається така операція над словами альфа, бета, гамма, що має вигляд альфа, стрілка, бета, і полягає в наступному. У вхідному слові гамма шукається крайнє ліве входження слова альфа. Якщо воно існує, тоді альфа замінюється на бета у слові гамма. Нове отримане слово гамма-штрих є результатом застосування марківської підстановки альфа-стрілка-бета до слова гамма. Якщо слово альфа не входить у слово гамма, то кажуть, що дана марківська підстановка не може бути застосована до слова гамма. Альфа ще називають лівою частиною марківської підстановки, бета – правою її частиною. Синоніми – марківська підстановка, підстановка або ще правило підстановки. Приклади застосування марківських підстановок. Нехай ми маємо деяке слово гамма в алфавіті 0,1 і марківську підстановку 0 замінюється на одиницю. Одноразове застосування цієї підстановки призводить до отримання слова гамма-штрих. Шукаю у слові гамма крайнє ліве входження символу 0. Ось він третій символ. Замінюємо його на одиницю. Отримали слово гамма-штрих. Ще один приклад. Маємо декілька послідовність символів і марківську підстановку риска замінюється на два символи. Одноразове застосування цієї марківської підстановки призводить до отримання слова алгоритм в англійському варіанті. Деякі зауваження. У загальному випадку довжина слова альфа не співпадає з довжиною слова бета. Тобто один символ я можу замінити на декілька і навпаки. З цього слідкує, що у загальному випадку довжини слів гамма і гамма-штрих також можуть не збігатися. Окремі випадки марківських підстановок. Перший. Нехай альфа є порожнім. Тоді марківська підстановка має наступний вигляд. Тобто слово бета приписується перед словом гамма. Результат – нове слово гамма-штрих дорівнює бета-гамма. Другий випадок. Нехай бета є порожнім. Тоді марківська підстановка має наступний вигляд. Альфа – стрілка, пусте слово, порожнє. Тоді слово «альфа» виключається зі слова «гамма», якщо воно там існує, звісно. Якщо довжина слова «альфа» дорівнює нулю, то відповідне слово є порожнім. У марківських підстановках порожнє слово ніяк не позначається і не займає ніякого місця. Але у будь-якому слові «гамма» є кілька входжень порожнього слова. Перед першою буквою, після останньої, поміж довільною парою букв у середині слова. Так, наприклад, у слові 3 одиниці, 0, 3 одиниці порожнє слово має 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 входжень. Типи марківських підстановок. Марківські підстановки бувають простими,
та заключними. Вигляд простої підстановки альфа, стрілка, бета ми вже вивчили. Заключна підстановка альфа, стрілка, крапка, бета. Заключна підстановка моделює примусовий вихід із алгоритму, брейк, стоп і так далі. Таким чином, нормальний алгоритм Маркова нам в алгоритмі А, в алфавіті А, це впорядкована, скінчена послідовність, ставпець марківських підстановок типу альфа-стрілка-бета або і альфа-стрілка-крапка-бета, де альфа і бета – це слова в алфавіті А, а символи стрілка та крапка не належать алфавіту А. На наступному слайді показано зображення марківських підстановок у вигляді нормального алгоритму. Ось він. Підстановки можуть бути заключними, а можуть і ними не бути, і вони впорядковані. Кожна підстановка має свій номер. І впорядкованість підстановок має суттєве значення. Такі зауваження. Вхідне слово у виконанні нормального алгоритму завжди розглядається зліва направо. Схема підстановок розглядається починаючи з першої підстановки. І якщо підстановку можна застосувати, то вона застосовується до крайнього лівого входження лівої частки МП в перетворюване слово. Нормальний алгоритм закінчує роботу тоді, коли жодна з підстановок не може бути застосована. Перший випадок. І застосована заключну підстановку. Другий випадок. Схема функціонування нормального алгоритму. Нехай N – це номер підстановки в схемі нам. Перший крок. N полагаю рівним одиниці. Другий крок. Вибирається n-та підстановка. Нехай вона має вигляд альфа-стрілка-бета. Третій крок. Ліва частина підстановки слова альфа шукається у вхідному слові гамма. Четвертий крок. Якщо альфа знайдена, то перехід до пункту 7, інакше до пункту 5. П'ятий пункт. N полагаю рівним n плюс 1. Тобто переходимо до наступної підстановки. Шостий пункт. Якщо n не перевищує загального числа підстановок, то переходимо до пункту 2, інакше кінець. Сьомий пункт. Виконується заміна альфа на бета в слові гамма. Нагадуємо, що крайнє ліве входження альфа в гамма замінюється. І восьмий пункт останній. Якщо ця підстановка є заключною, тобто має вигляд альфа, стрілка, крапка, бета, то алгоритм зупиняється, інакше перехід до пункту 1. Тобто починаємо знову з першої підстановки виконувати нормальний алгоритм. Наступна тема – нормальні алгоритми над алфавітами. Алфавіт Б називається розширенням алфавіту А, якщо А є підмноженою множини Б. Тоді нормальний алгоритм над алфавітом А – це нормальний алгоритм в алфавіті А, Б, який слова алфавіту А, якщо він до них може бути застосований, переробляє слова алфавіту А. Очевидно, що нормальний алгоритм в алфавіті А може використовувати тільки букви алфавіту А, а нормальний алгоритм над алфавітом може використовувати і допоміжні символи. Нормальні алгоритми над алфавітами більш потужні, ніж нормальні алгоритми в алфавітах. Визначення нормально-обчислювальної функції. Одномісна часткова словникова функція f от альфа, що задана в алфавіті А, називається нормально-обчислювальною, якщо існує нормальний алгоритм над алфавітом А, що переробляє слово альфа в слово f от альфа. І сформулюємо принцип нормалізації. Він встановлює відповідність між нормальними алгоритмами і алгоритмами в інтуїтивному сенсі. Принцип нормалізації – це аналог тези Черча та Тюрінга. Звучить наступним чином. Який би не був алгоритм, для якого припустимими вхідними даними і результатом є слова в деякому алфавіті, існує еквівалентний йому нормальний алгоритм в цьому алфавіті. Приклади розробки алгоритмів за допомогою нам. Перший приклад. Він реалізує операцію додавання двох чисел в унарному коді. Нехай ми маємо на вході два числа в унарному коді,
потрібно виповнити операцію плюс або додавання. Приклад цієї операції наведена на даному прикладі. Маємо нормальний алгоритм, який складається з однієї підстановки плюс стрілка пусте слово. І тоді ми повинні застосувати його, наприклад, до вхідного слова, яке складається з двох одиниць символ плюс і три одиниці. Результатом буде 5 поспіль йдучих одиниць. Послідовність перетворення будемо записувати наступним чином. Стрілка буде нам вказувати напрямок перетворення, над нею вказується номер правила із стовпця нормального алгоритму. Підкреслюється вхідне слово альфа, яке замінюється, яке є лівою часткою застосованого правила підстановки. Добре, нехай ми маємо слово гамма 2 одиниці плюс 3 одиниці, і треба застосувати нормальний алгоритм плюс стрілка пусте слово. Послідовність перетворень. На вході таке слово гамма. Шукаю крайнє ліве входження символа плюс у слово гамма. Ось воно підкреслене. За цією підстановкою замінюю плюс на пусте слово, отримую 5 поспіль йдучих одиниць, бо пусте слово ніякого місця в нормальних алгоритмах не займає. Нове слово гамма. Знову роблю спробу застосувати цю підстановку до слова гамма. Але символа плюс тут вже немає, тому ця підстановка не може бути застосована до слова гамма. Алгоритм закінчує роботу. Особливості застосування нам деякі. Перестановка місцями правил підстановки може впливати як на послідовність перетворень, так і на результат. Наведемо приклад. Нехай ми маємо два алгоритми в алфавіті 0,1. Алгоритм 1 і алгоритм 2. Вони складаються з однакових підстановок, але порядок їх застосування або їх запису в нормальний алгоритм є різним. Тут перша підстановка 0,10 замінюється на 2 одиниці, у нормальному алгоритмі 2 вона друга. І тут друга підстановка, послідовність 101 замінюється на 2 нулі, тут вона перша. Тобто ми змінили порядок на зворотній, а підстановки ідентичні. Порядок перетворення, подивимось. Перше – це застосування нормального алгоритму 1, і друге – це застосування нормального алгоритму 2. Маємо на вході слово гамма 0,10, 101, 0. Алгоритм 1 складається з двох підстановок. Перша підстановка має наступний вигляд. Шукаємо крайнє ліве входження комбінації символів 0,10 у слово гамма. Є таке входження? Є. Ось воно підкреслено. Замінюємо на 2 одиниці. Результат. 2 одиниці і переписуємо останні символи. 10-10. 10-10. Переписали. Це було застосовано правило за номером 1. Знову роблю спробу застосувати правило за номером 1, тому шукаю входження отакої комбінації символів. Є воно? Є, ось підкреслена. Заміню на 2 одиниці. Отримала 5 поспіль йдучих одиниць. Знову роблю спробу застосувати перше правило до слова гамма поточного. Але перша підстановка не може бути застосована до цього слова, бо входження під слово 0,10 слова гамма немає. Переходжу до другої підстановки. Шукаю входження слова під слово 101 у слово гамма. І такого входження немає, тому алгоритм нам 1 закінчує свою роботу. Ми отримали результат 1, 2, 3, 4, 5 поспіль йдучих одиниць. Ілюстрація застосування нормального алгоритму 2. Перша підстановка має вигляд 101, замінюється на 2 нулі. Шукаю входження слова альфа 101 у слова гамма. Є таке входження, ось воно підкреслено. Замінюємо на 2 нулі, отримуємо поточне слово гамма. Знову роблю спробу застосувати перше правило. Шукаю входження символів 101 у слово гамма поточне. Нема такого входження, тому переходжу до наступного правила. Шукаю входження слова альфа 0,10. Є таке входження. За правилом 2 замінюємо на 2 одиниці, отримую наступну послідовність. Ми бачимо, що послідовності результати застосування нормального алгоритму 1,2 різні.
Правило підстановки з порожньою лівою частиною може бути застосовано до будь-якого вхідного слова. Ми це вже розглядали. Це означає, що таке правило повинно бути завжди останнім у списку правил, бо воно блокує всі наступні правила. Якщо в списку правил підстановки є правило з порожньою лівою частиною, то для завершення роботи нам в ньому має бути присутня хоча б одна заключна підстановка. Приклад. Даний приклад ілюструє виконання нормального алгоритму з порожньою лівою частиною. Нехай ми маємо алфавіт 0,1 зірка і нормальний алгоритм, який складається з однієї підстановки, пустий символ замінюється на зірку. Очевидно, що такий алгоритм буде мати нескінчене число кроків. Ілюстрація перетворень. Ми маємо вхідне слово 0,1,110. За однією єдиним правилом підстановки ми пустий символ замінюємо на зірку, переходимо до наступного слова гамма, знову застосовуємо правило 1, дописуємо ще одну зірку і так далі нескінчене число разів. Четвертий приклад. Реалізація функції послідовник в унарному коді, тобто плюс 1. Нехай у нас є вхідне слово 3 одиниці, результатом буде плюс 1, 4 одиниці. Це функція послідовна, ми вже її вивчали. Перший приклад нормального алгоритму складається з однієї підстановки. Пустий символ замінюється на одиницю. Проілюстрована послідовність перетворень, ми вже знаємо, що ця послідовність буде виконуватись нескінчене число разів. Трошки переробимо алгоритм, зробимо з цієї підстановки заключну. Проілюструємо на тому ж прикладі. Ми маємо 3 одиниці, підстановка пусте замінюється на одиницю і алгоритм закінчує роботу. Крайнє ліве входження замінюється на одиницю за правилом 1. І оскільки це заключна підстановка, алгоритм закінчує роботу. Другий варіант нормального алгоритму працює коректно. Ще одна особливість виконання нормальних алгоритмів. Нехай ми маємо два правила з номерами «і» та «ж». Причому ліва частина правила «і» є під словом лівої частини правила «ж». Тоді правило «ж» з довшою правою частиною повинно стояти у списку правил вище правила «і». В іншому випадку правило «ж» ніколи не буде виконуватись. Приклад. Нехай ми маємо алфавіт 0,1 і два нормальних алгоритми. Вони складаються з однакових підстановок, але порядок їх розташування змінено. Ліва частина першого правила є частиною лівої частки другого правила. Тут навпаки. Отаке розташування повинно призводити до некоректної роботи алгоритму. Нормальний алгоритм 2 повинен працювати коректно. Проілюструємо цей випадок. Нормальний алгоритм 1, застосування його до слова вхідного 2,0, і нормальний алгоритм 2, застосування його до слова 2,0. Перший випадок. Маємо вхідне слово гамма, що складається з двох нулів. Застосовуємо перше правило підстановки. Шукаємо входження лівої частки першого правила, тобто 0, ось підкреслено. Замінюю його на 3 одиниці. Цей 0 переписали. Добре. Знову. Перше правило. Шукаю входження символу 0. Є, підкреслено. Замінюю його на 3 одиниці. Отримало таке слово гамма-штрих. Далі. Правило 1 не може бути застосовано до наступного слова гамма. І правило 2 теж не може бути застосовано. Ми бачимо, що алгоритм 1, результатом його застосування є 6 поспіль йдучих одиниць. І застосовано було тільки правило 1, нормального алгоритму 1. Нормальний алгоритм 2. Починаємо з першого правила його. Шукаю 2 нулі. Входження в слово. Є, підкреслено. Застосували перше правило підстановки, отримали результат 0,1. Знову роблю спробу застосувати перше правило. Але входження двох нулів у слово гамма вже немає. Переходимо до другого правила. Шукаємо входження лівої частки цього правила.
Є входження нуля? Є, ось воно підкреслено. Замінюємо на 3 одиниці, отримали результат. До наступного слова гамма ні одна із підстановок не може бути застосована, алгоритм закінчив роботу. На цьому прикладі ми бачимо ілюстрацію, що якщо ліва частка деякого правила входить в ліву частку другого правила, то правило з довшою лівою часткою повинно стояти першим. Ще одна особливість застосування нормальних алгоритмів. Якщо необхідно розв'язати завдання по розробці нормального алгоритму, що потребує послідовної обробки кожного символу вхідного слова, чи до кінця слова, чи до якогось певного символа, а також в деяких інших випадках, потрібне застосування допоміжних символів. Такі вимоги призводять до розробки нормальних алгоритмів над заданими алфавітами. Послідовність дій для вирішення завдань з додатковим символом. Перший крок. До початку слова потрібно додати додатковий символ, що не входить в алфавіт А. Друге. Додатковий або допоміжний символ проходить через слово з одночасним виконанням перетворення за умовою завдання. Третій пункт. Додатковий символ видаляється після закінчення перетворення слова. Ілюстрація. Треба розробити нормальний алгоритм, що виконує подвоєння кожної цифри числа в бунарному коді. Тобто, якщо у нас на вході було, наприклад, слово гамма, яке складається з 3 одиниць, в результаті ми повинні отримати 6 одиниць. Кожна одиниця подвоюється. Нехай ми будемо застосовувати отакий нормальний алгоритм, який складається з однієї підстановки. Один замінюється на 2 одиниці. Очевидно, що цей алгоритм працює нескінченно. Тоді, нехай ми будемо використовувати алгоритм, який складається вже з 3 підстановок. Він буде працювати над алгоритмом А в алгоритмі А1. Тут використовується допоміжний символ зірка. 3 підстановки. 1, 2, 3. Перші 2 підстановки до вхідного слова, яке складається тільки з одиниць, на першому кроці не можуть бути застосовані. Тобто на першому кроці буде працювати тільки остання підстановка, яка поставить символ зірка на початок вхідного слова. Правило 1. Переміщує зірку вправо і одночасно замінює одиницю на 2 одиниці. Тобто виконує завдання подвоєння кожної цифри числа в бунарному коді. Якщо справа у зірки вже не буде одиниць, тобто подвоєння виконано, ми дійшли до кінця слова, то зірку витираємо і закінчує алгоритм. Ілюстрація. Алгоритм тут повторено. І ось процес перетворення. Нехай ми маємо 2 одиниці на вході, це слово гамма. І ось такий алгоритм, який складається з 3 правил підстановки. Починаємо виконання. Перше і друге правила застосовані бути не можуть на першому кроці, бо символа зірка у вхідному слові гамма немає. Тому виконується правило за номером 3. Зірка записується перед вхідним словом. Добре. Починаємо виконання знову з першої підстановки. Шукаю входження під слово зірка одиниця. Є таке входження? Є. Крайній лівий варіант, ось він підкреслений, замінюємо на 2 одиниці зірка. Замінили. Виконали правило 1. Знову роблю спробу застосувати правило 1. Шукаю крайнє ліве входження послідовності символів зірка 1. Є таке входження, ось воно крайнє ліве, замінили на 2 одиниці зірка. Знову ж за правилом 1. Виконали. Наступне слово гамма має отакий вигляд. Отакий вигляд. Роблю спробу застосувати перше правило. Вже немає входження під слово зірка 1, тому переходжу до другого правила підстановки. Шукаю входження слова зірка. Ось воно підкреслено. За правилом 2 зірка замінюється, витирається на пусте, на порожнє слово, і алгоритм закінчує роботу. Тобто ми мали на вході 2 одиниці, отримали 4. Виконали подвоєння кожного символу одиниця в бунарному коді. Алгоритм відпрацював коректно. Ще один приклад.
Треба розробити нормальний алгоритм в алфавіті А, A, B, зірка, який переробляє кожне слово виду альфа в слово альфа A, де слово альфа – слово, що складається тільки з букв A і B. Тобто на вході в мене слово, яке складається з букв A і B, а треба у кінці приписати символ A. Нормальний алгоритм складається з 4 правил підстановки. Знову, спочатку може виконатися тільки останнє правило, яке поставить допоміжний символ, в даному випадку зірку, на початок слова. Перша, друга підстановка будуть переміщувати зірку вправо по вхідному слову. І остання підстановка, третя, виповнить завдання. Вона зірку у кінці слова замінить на символ A і вийде з алгоритму. Ілюстрація. Нехай у нас є слово ABB. За нормальним алгоритмом повинні за завданням отримати вихідне слово ABBA. Послідовність перетворень. Маємо на вході слово гамма, яке складається з 3 символів, і алгоритм, який складається з 4 правил підстановки. Вибираємо перше правило підстановки, шукаю крайнє ліве входження символу або послідовності символів зірка A. Такого входження нема. Перша підстановка не може бути застосована. Аналогічна друга і третя. Тоді на першому кроці виконана буде четверта підстановка, яка поставить зірку на початок слова. Починаємо виконання алгоритму з першої підстановки на наступному кроці. Шукаю входження під слово зірка A. Є таке входження, воно замінюється на A зірка, тобто зірка переміщається вправо, виконалось правило 1. Знову спробую застосувати перше правило, шукаю входження зірка A. Нема такого входження, приходжу до другого правила. Входження зірка B є, тобто правило 2 може бути застосоване, B переміщується зірка вправо. Виконали. Знову шукаємо входження зірка А. Нема такого входження. Переходимо до другого, застосовуємо друге правило. Зірка переміщується у кінець слова. На цьому кроці не перше, не друге правило не може бути застосоване. Застосовуємо правило 3. Зірка замінюється на символ A, це третє правило. Оскільки це заключена підстановка, алгоритм закінчує роботу. Трошки складніший алгоритм. Нормальний алгоритм над алфавітом 0, 1, 2, що видаляє усі символи вхідного слова до першого символу 2 включно. Знову це буде алгоритм, який використовує допоміжні символи. Складається з 8 правил підстановки. Перші 7 правил на першому кроці застосовані бути не можуть, бо алфавіт вхідний 0, 1, 2. Тобто на першому кроці виконається правило 8. Ми поставимо допоміжний символ X на початок слова. Далі, перша, друга підстановка виконують переміщення символу X вправо за вхідним словом. Якщо зустрінеться символ 2, ми його витираємо і змінюємо X на Y. І правила 5-6 вже будуть переміщувати Y вліво і витирати символи, які були зліва від символу Y. Якщо зліва вже не буде ніякого символу, то Y витирається, алгоритм закінчує роботу. Підстановка 4 працює тоді, коли символ 2 не зустрінеться у вхідному слові. Ілюстрація. Деякі зауваження. Допоміжні символи тут у нас X і Y. Буква X потрібна для того, щоб знайти символ 2 послідовним перебором зліва направо. Буква Y потрібна, щоб стерти букви 0, 1, 2 рухом справа наліво. І тепер ілюстрація. Це ми повторили алгоритм. І, наприклад, вхідне слово у нас складається з символів 101, 201. Потрібно пройти до першого символу 2 і витерти його. І все, що до нього зустрічалось, теж витирати. Бачимо, що повинно бути гамма-штрих 0,1. І ілюстрація отримання такого ж слова за рахунок застосування марківських підстановок.
маємо на вході вхідне слово гамма 101-201. Жодна з підстановок з номерами з одиниці по 7 не може бути застосована. Застосовуємо восьму підстановку. Ось бачимо, де пусте слово замінюємо на x. Далі шукаю входження x0. Немає. Шукаю входження x1. Є. Переміщуємо. Правило 2. Переміщуємо x вправо. Так, декілька кроків ми переміщуємо x з одиницею та з нулем вправо, застосовуючи перше та друге правила, доки не зустрінеться символ 2. Зустріли символ 2, є входження x2. За третім правилом ми замінюємо цю послідовність на y. Замінили. І далі за правилами 5 і 6 витираємо усе, що зустрічається зліва від символу y. За декілька кроків отримаю таке наступне слово гамма. Тут нема вже зліва у y ніякої його символа, ніякої цифри. Тому y за правилом 7 ми витираємо і виходимо з алгоритму. Тобто ми бачимо, що алгоритм проработав. Це не повне тестування, це один приклад, який демонструє, що на даному вхідному слові алгоритм працює коректно. Також послідовник в двійковій системі числення. Нагадуємо, що двійкова система числення – це позиційна система числення. Вона має цифри 0,1 та виконання плюс 1 в цій системі зводиться до порозрядного додавання за правилами двоїчного коду. Правила двоїчного коду 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 1 – 1, 1 плюс 0 – 1, 1 плюс 1 – 0. І перенос у попередній розряд. Нормальний алгоритм складається з 7 правил підстановки, які з 1 по 6 не можуть бути застосовані на першому кроці. Ми ставимо на початок слова символ x. Перша, друга підстановки переміщують вправо символ x. Третя підстановка замінює x на y. Це коли ми вже дійшли до кінця двоїчного коду. Четверта, п'ята виконують плюс 1. Якщо зліва у y буде 0, тобто 0 плюс 1 – це буде 1 і нема переносу в наступний розряд. Ми поставили одиницю, стерли y і вийшли з алгоритму. Якщо перед y буде одиниця, тобто результат буде 0, але є перенос у попередній розряд, тому y ми оставляємо. І ця команда нам буде потрібна, якщо буде перенос, якщо слово буде складатися з одних одиниць. Три приклади роботи цього алгоритму демонструють, що він працює коректно. Дослідимо, наприклад, другий приклад. Маємо дві одиниці. З першої по шосту підстановки не працюють на першому кроці. Поставили x. Далі. Перша не може бути застосована, виконується друга. Виконали. Знову. Перша не може бути застосована, виконуємо другу. Перемістили x до кінця слова. Наступне правило, яке буде застосовано, це правило 3. x змінюємо на y. Замінили. Наступне правило – це 5. 1 y замінили на y 0. Знову правило 5. 1 y замінили на y 0. Далі можна застосувати тільки правило 6. Y замінюється на одиницю. Отримали 100. Ми знаємо, що 0, 1, 1 плюс 1 – це буде 100. Тобто 3 плюс 1 буде 4. Це справедливо. Останні приклади розібрати самостійно. Ще один приклад. Це вже додавання або плюс 1 в трійковій системі числення. Тут вхідні дані зображені вже з операцією і явно вказано, скільки додається. Трійкова система числення 0 плюс 1 – 1, 1 плюс 1 – 2, 2 плюс 1 – 0 і перенос наступний розряд. Бо це трійкова система числення, теж позиційна. Проілюструємо виконання цього нормального алгоритму на двох прикладах. Маємо число 112 плюс 1 в трійковій системі числення. Отримуємо 2 плюс 1 – це 0, 1 плюс 1 – це 2,
Отримали 120, але в трійковій системі числення. Перетворення за нормальним алгоритмом. Вхідне слово 112 плюс 1. Вибираю першу підстановку. Вона не може бути застосована, бо входження комбінації символів 0 плюс 1 у вхідне слово немає. 1 плюс 1 немає. 2 плюс 1 є. Правило 3 замінили на плюс 10. Мали 1,1 плюс 10. Бачимо, 1,1 плюс 10. Є таке перетворення. Знову поточне слово гамо 1,1 плюс 1,0. Перша підстановка може бути застосована? Ні. Друга – може. 1 плюс 1 замінюється на 2. Правило 2 замінили. Плюс – вже немає символу плюс, ні перша, ні друга, ні третя підстановки не можуть бути, ні четверта не може бути застосована, алгоритм закінчує роботу. Ну, ще один приклад. Маємо теж слово в трійковій системі числення, це 2,2, і додати потрібно одиницю. 2 плюс 1 – це 0, перенос наступний розряд, 2 плюс 1 – 0. І одиниця дописується, тобто 22 в трійковій системі числення плюс одиниця, отримуємо 100. За алгоритмом. Маємо послідовність 2, 2 плюс 1 і 4 правила підстановки. Перше правило не може бути застосоване, друге не може, третє може. Замінили послідовність на плюс 10. Замінили. Отримали 2 плюс 1, 0. Перше правило не може бути застосоване, друге ні, третє можливо. 2 плюс 1 замінили на плюс 10, отримали от таку послідовність. Перше правило не може бути застосоване, друге – ні, третє – ні, четверте витирає плюс, і оскільки це заключна підстановка, алгоритм закінчує роботу. Отримали вихідне слово гамма штрих, яке дорівнює 100. І маленькі приклади нормальних алгоритмів, що працюють нескінченно. Ми вже один з вами знаємо. І ще один приклад, але можна навести і інші приклади алгоритмів, які будуть мати нескінчене число шагів. Це все. Дякую за увагу.